В мечетях під стелею підвішували яйця. В них був фермент, який розганяє павуків. Не хочу називати це зброєю, але це інструмент, яким ми можемо користуватись для того, щоб себе захистити. Майстри, які були, вони почали займатися іншою діяльністю. Треба було виживати, вони просто всіх роблять русскими. Тому ця програма, вона і тоді, і зараз. Це якраз була одна з причин виїзду в 2014 році. І це зразки, які нам давали відповіді. Ця зацікавленість не тільки культурою Криму, кримськотатарською культурою. Це зацікавленість в справжній історії, яка була переписана. Ті стосунки, які були між нашими державами. Єдине – це перемога України сьогодні в цій війні. В іншому випадку це неможливо, на жаль. Я вважаю, ті, хто продовжують в Криму, не долучаються до цих процесів. Я вважаю їх героями. І цей кефінський тюльпан я використав як такий образ захисника, чоловіка, який повертається в Крим. Авторський стиль, який називається «Куру-Ісар», в перекладі «Сухий мур». Тут технічний прийом, який гравірується на предметі керамічному в сирому вигляді і заповнюється окремими фрагментами глазурю емалі. Якраз ця межа, суха перетинка, не дає змішуватись цій рідині, цьому кольору матеріалу. Орнаменти традиційні, кримськотатарські, які ми збираємо, вивчаємо з різних видів ремесел. Це і текстиль, і різьблення, і вже переосмислення цього орнаменту з технічним прийомом формується сучасна кераміка. Якщо дуже так узагальнити, то, звісно, простір, Крим, відчуття Криму, воно впливає на формування культури. Так само це зв'язки, шляхи, які проходили через Крим. Воно сформувало з одного боку яскравість, але вона стримана. Вона така камерна і вишукана. Теж треба розглядати в контексті, чого ми розглядаємо орнамент. Якщо це інтер'єри, вони можуть бути палацові, яскравими, з багатими малюнками, з кольорами золота. Якщо ми дивимося на одяг, так само. А різьблення по камінню, вишивка теж на регіони воно розділюється, тому що у нас є степь, у нас є гори, у нас є море, і вона відрізняється. Степовий орнамент, він легкий, такий ніжний, і відчувається цей простір повітря, яке гуляє по цьому полі. З кераміки ми виробляємо майже все. Це і ужиткові предмети, і декоративні, мала пластика, скульптури, посуд. Якщо із посуду, то це якраз в роботі чайник. Це буде сервіз, в якому буде ще додаткова таріль і піалки. Різні експерименти, дзеркальце. Або вже такі сучасні інтерпретації, таріль, в якому один фрагмент, якраз тюльпан, він відривається від основного простору, і там отвір залишається з орнаментом, але він знаходиться все одно в межах. Це така автобіографічна історія. Це декоративне яйце за розписом орнаменту кримськотатарським. В нашій традиції воно зустрічається в згадках наративу південного берега Криму, де був так само ритуал прикрашати яйця на весну.
А друге – це в мечетях під стелею підвішували яйця. В них був фермент, який розганяє павуків. І підкупельний простір, він не заповнюється павутиною, не треба прибирати. От робилось маленький отвір, за який воно підвішувалось. І воно так само декорувалось, щоб було красивим. Страусина? Так. Те, що ми знаємо, от в малій мечеті Ханського палацу досі 3 яйця збереглись, вони там висять. Я не додаю таких значень, як оберіг. Це людина може сама визначити для себе, що це для неї. Це вже сучасний погляд, і я його подаю в контексті вже українському. Декоративне яйце з традиційним національним орнаментом. Рустем Скибін, художник-кераміст, голова громадської організації «Ельчебер». Займаюся мистецтвом, досліджую, вивчаю, цікавлюсь своїм народом, його історією, культурою. Мати у мене кримська татарка, батько українець, наполовину немець. І я відчував себе кримським татарином. Мені було цікаво, чому це у мене так відбувається. І любов до мистецтва, до традицій, фольклору. Я дуже люблю музику, національну будь-яку. Ким я став як художник, це завдяки якраз цьому питанню, пошуку себе. Народився я в Самарканді, Узбекистан. Чудове місто, історичне. І, мабуть, оцей простір, оці розповіді з дитинства, східні, ці кольори, ця культура і постійні наші розмови вдома про Крим, про повернення, воно надало і сформувало. Ви народилися в місці депортації. Мабуть, складно було шукати, збирати по крихтам про культуру власну, про історію? Тоді я ще не розумів до кінця. Тільки розумів, що наш народ був депортований, що ми багато втратили, що наш Крим, він за межами, і нам треба повертатись. Я цікавився взагалі мистецтвом, ремеслами і вчився. Коли вперше приїхали ми в Крим, 91-й рік, вже будувати будинок, тоді я зрозумів, знайти і відновити можна тільки на батьківщині. Тому що є простір, є земля, є люди. Перший крок – це було просто знайти артефакти і їх відновити, скопіювати, зрозуміти, як вони виглядають. І з'явились перші роботи. А потім ми почали виїжджати в експедиції, розмовляти. У нас є традиція в Криму, коли мешканці сіл або міст, з яких їх депортували, збираються там 2-3 рази на рік в цих селищах. От вони розмовляють, і ми приїжджали на ці зустрічі, запитували. І зараз це відбувається. Молодь приїжджає, досліджує. І там вже ми збирали. Тому що окрім там орнаменту, дуже багато різних супроводжуючих речей, як етимологія, як філософія, ритуали, які супроводжують цей орнамент. І це дослідження продовжується зараз. І з такого дуже цінного для мене особисто це етимологія. Це назви предметів вжиткових, керамічних, які я досліджував. І завдяки бабусям, дідусям, які пам'ятали, причому різні регіони, є різні назви, вони трошки відрізняються. Я зробив анкету з зразками, фотоартефактами показував і мені підписували. Наприклад, куман – такий сосуд, який невеликий, він використовувався в ритуалі омовіння перед молитвою. І його форма, ергономіка, вона дуже зручна. Носик він тонкий, для того, щоб
а вода повільно, невеликими порціями виходила, яка точно лиється туди, куди ти її направляєш. От, він устойчивий і дуже зручна ручка. Горло – це шедевр. Куман, гугум, куза, касє – це ужитковий посуд. Це те, що ми використовували в побуті. Різні призначення, і 2 роки тому ми зробили дослідження, відновили повністю самі предмети. Зараз ми їх передали в фонд музею ужиткового мистецтва в Києві і випустили книжку. Коли депортують людей, за 2-3 години вони не беруть там всі предмети. І, звісно, вся матеріальна культура, вона залишилась в Криму. Депортації, умов для того, щоб створювати такі осередки по вивченню, роботі, традицій, їх не було. Навпаки, робили так, щоб їх просто не існувало. Друга частина – це вже дослідження наукові. Так само. Ну, це було під забороною просто. Для того, щоб ти пішов і вчився на історика, там ще на когось. Майстри, які були, вони почали займатися іншою діяльністю. Треба було виживати, отримали нові професії. Це стирання просто ідентичності. Зараз ми яскраво це бачимо на нашій країні в цій війні. Що робиться на захоплених територіях. Вони просто всіх роблять русскими. Тому ця програма, вона і тоді, і зараз. Іноді ще така лунає думка, що мистецтво має бути поза політикою. Митці не мають якось дуже голосно свою позицію висловлювати. Як ви до цього ставитесь? Я так не вважаю, тому що політика є і в самому мистецтві, в дипломатії. Не хочу називати це зброєю, але це інструмент, яким ми можемо користуватись для того, щоб себе захистити. Тому що наш ворог хоче це знищити. Ви розписували дрон для ГУР України. Що це для вас було? Це кефінський тюльпан, ендемік Криму. Ця квітка багато зустрічається в орнаменті кримськотатарському на різних предметах. І цей кефінський тюльпан я використав як такий образ захисника, чоловіка, який повертається в Крим. Для мене візуальне мистецтво, особливо орнамент, це мова, якою я можу розмовляти і передавати меседжі, думки, які у мене є. Друге – це процеси, які трансформуються, набувають таких рис, які там притаманні, наприклад, тюнінг автомобілю. Це теж оздоблення, дизайн, камуфляж військовий. І з одного боку, якраз про цей проєкт треба було зробити такий візерунок, це мистецький проєкт, щоб він був одночасно і камуфльованим, і в той самий час показував досягнення візуального мистецтва кримських татар через орнамент. І ви використовували це теж як культурну дипломатію, вашу творчість, ваші вироби. Бо один з ваших виробів, він поїхав з нашим послом України в Туреччині Наріманом Джелялом до президента Туреччини. Розкажіть. Основний елемент так само тюльпан – цей зразок якраз щита, який зберігається в музеї війська польського у Варшаві. Кримський щит. Центральна частина, вона називається умбон. На щитах це центр, це зародження, це початок, це така крапка, з якої все починається. І в цьому умбоні я поєднав 3 герба Турецької Республіки, України і кримсько-татарську тангу. Тризуб. Це союз, символ стосунків, це те, що нас поєднує
Це те, що нам надає сил, і це партнерські відносини. Тільки через це ми можемо будувати наші держави, країни з дружбою, з повагою один до одного. Це проєкт, якому 3 роки, який якраз я розпочав після початку війни. Тема військової справи, декору на військових предметах, вона дуже складна. І я завжди хотів почати їй займатися, але не намагався. Я боявся, що я не зберу, у мене не вийде. І після війни я зрозумів, що вже до часу не можна відноситись так, як я відносився до початку війни. Треба робити. І тоді виник проєкт з дослідження, збору цих артефактів. І я перекладаю вже ці орнаменти, які ми знаходимо на цих артефактах, в сучасному вигляді на щитах. Це форма щитів, але вони керамічні. Така дипломатія використовується у віках. Ми знайшли артефакти, які якраз передавали посли в 1640 році датським королям. Посли чиї? Кримського ханства кримське. То ми продовжуємо цю традицію. І багато подарунків за ці роки були передані, презентовані і президентом Америки, і інаугурація Чарльза III ми теж подарували. Ви поїхали з Криму у 2014 році. Яка була причина для цього? Події, які були в нашій країні, я розумів, що відбувається знову те, що було 200-100 років тому. Так само. Сусідня держава втручається в нашу державу. І ці втручання, вони не можуть привести до того, що ми цінуємо. Демократія, справедливість. І бути в отстороні я просто не міг. Ні як громадянин, ні як митець. Це один із предметів, який знайшли мої друзі у себе в городі. Це якраз була одна з причин виїзду в 2014 році. Я вивіз колекцію, яку збирав там майже 10 років ужиткового мистецтва. І багато предметів якраз зараз знаходиться вже в різних музеях в Україні і не тільки в експозиціях. І це зразки, які нам давали відповіді, яка у нас була культура, яка форма, які ритуали, які традиції ремісничі. Це сосуд для зберігання води. Це 19 сторіччя, цей предмет називається сураїль. Я навіть його не щищав, я залишив всю цю глину, ці суміші. А знайшли його в передмісті Акмечить, Сімферополь. 2014 рік ми бачили так само військових, які заходили. І ситуація була незрозумілою. До чого може це привести? Може розпочатись одразу війна. І зараз бачимо, що відбувається на окупованих територіях. І я хотів зберегти, тому що те, що ми вкладали в цей пошук, в ці сили, які я хотів, щоб воно продовжувало працювати і допомагало нам розповідати про нас. На материковій Україні ви продовжили розповідати про кримсько-татарську культуру, про мистецтво. Чи був тут одразу попит? Попит був і до анексії, до 2014 року. Тому що ми вже почали приїжджати на фестивалі. У нас була можливість вже відродити багато ремесел, багато напрямків в мистецтві в Криму. І ми побачили так, це зацікавленість. Після 2014-го вона збільшилась.
після 22-го ще більше. Ця зацікавленість не тільки там, культурою Криму, кримськотатарською культурою, це зацікавленість в справжній історії, яка була переписана. Ті стосунки, які були між нашими державами, це формування наших народів на цих територіях. І цей вплив, який залишився нашими культурами один на одного. І ми його спостерігаємо. Це просто повернення до самих себе. Це союзи, які були між козацькою державою, до цього інших держав з Кримським ханством. Це створення і політичні, і військові, і просто люди, які мешкали. Сьогодні бачимо Острог, де є татари, і як там залишилось, збереглось в прізвищах, антропологічно, в орнаментиці, в кухні. І це не тільки південь України. Це ми можемо зустріти і Західну Україну, і Східну. У вас був проєкт, присвячений цьому «Шлях», де ви якраз досліджували оце сусідські відносини між материковою Україною та Кримським півостровом. Ми з Києва проїхали до Каланчаку, встановлювали цим шляхом, яким проходили чумаки по цим містам, пам'ятні знаки, каміння з фестивалями, які ми там організовували. Якраз ми спілкувалися з мешканцями, ми були в музеях. І якщо в Нікополі в музеї ми бачимо кримськотатарські предмети, але вони атрибутовані не як кримськотатарські, це просто козацькі трофеї. Все, про що про них було написано. І директор музею мене запитав, а чим ти можеш доказати, що це кримськотатарське? Там скриня велика була, я одразу знаходжу скриню, яка зберігається в ханському палаці. І це просто дві скрині з одної майстерні. От ми знаємо, де воно вироблялось, по орнаменту, по дизайну. І таких речей багато. І це тільки маленька замальовка. Я вже не кажу про назви тих міст, які мали татарські назви. А вдалося змінити підпис в тому музеї? Так, ми долучили етнографа, фахівця з Криму, яка написала повністю атрибутику. Зараз, на жаль, знову на окупованій території. І що там, в якому стані, це все ми навіть не знаємо. Як ви бачите мету свого творчого шляху? Конкретно, те, що, наприклад, там через 10 років кримськотатарське мистецтво буде в музеях по всьому світу, чи там кримськотатарська культура займе своє місце в всесвітній історії. Що для вас особисто? Мистецтво – це одна із складових самоідентифікації культури. Тому моя мета – залишитись, продовжити бути зрозумілим кримським татарином для всього світу. Чи є якийсь для вас маячок, чи якийсь такий, коли ви зрозумієте, що так, от ваша мета досягнута? Єдине – це перемога України сьогодні в цій війні. Якщо ми будемо мати державу міцну, стабільну, демократичну, яка поважає людей, яка поважає сусідів, тоді ми зможемо продовжити і відродити. В іншому випадку це неможливо, на жаль. З часом воно просто прийде знову в той стан, в якому це було 70 років тому. Як зараз справи в анексованому Криму саме з роботою по відродженню кримськотатарського мистецтва? Як ви можете це оцінити? Складне питання. Митці, люди, які залишились в Криму і продовжують свою діяльність, вони знаходяться в одному стані такому. Це неприйняття. Але для того, щоб продовжувати, тобі треба працювати. І я
це називаю такою внутрішньою депортацією. Ти можеш робити, ти можеш це відбудовувати, але ти знаходишся в супротиві. Тобі треба знаходитись на цій території, в якої є інша держава, яка каже, як треба, щоб було. І вона каже, треба зробити виставку всеросійську. І ви частина Росії і культури руської. І ти це розумієш, і дуже важко. Багато хто виїхав, продовжують за межами Криму працювати і на материковій частині. Багато хто залишився, і я вважаю, ті, хто продовжують в Криму, не долучаються до цих процесів. Я вважаю їх героями, тому що я сам не зміг би так. Чи думаєте ви про повернення в Крим і яким воно має для вас бути? Я цим живу. Я відчуваю свою працю, те, що я роблю, це якраз шлях цього повернення. Фізично, на жаль, зараз такої можливості я не маю. Як тільки вона з'явиться, я одразу повернусь. Зараз мені важко вже сказати про постійне проживання. Це точно буде Крим, але це може бути життя на 2-3 міста. Ми вже не обмежені цим. Саме де твій дім. Я народився в Узбекистані, прожив в Криму. Зараз мешкаю в Києві. І відчуття, що ти гість, воно постійно присутнє. Мені важко усвідомити, що я можу бути володарем десь за межами Криму. Тому, звісно, моя батьківщина, мій дім там. Це маяк, це місто, в якому я знаходжусь. Ментально, фізично я можу бути півроку там, 10 років за межами, або навпаки. Я не буду відчувати, що я десь за межами Криму.